6 грудня у Малому залі виконавчого комітету з нагоди Дня Збройних сил України вітали тих, хто забезпечує захист нашої держави. Зі щирою вдячністю та теплими словами звернувся до наших захисників секретар Смілянської міської ради Юрій Студанс. Як казала колись прем'єр-міністр Ізраїля перша Голда Маєр, якщо ми хочемо мати достойну, сильну державу, треба мати на першому плані високооплачувану армію, високооплачувану освіту і високооплачувану медицину. Це три складових основних, на яких тримається держава. І Збройні сили – це одна із таких якраз складових. От. І в цей день ми хочемо привітати вас цим святом і подякувати всім представникам Збройних сил України за вашу роботу, за вашу небезпечну службу, за вашу відданість і за ваш вклад в розвиток нашої держави. Також хочемо подякувати і волонтерам, які тут присутні, які теж підтримують наші Збройні сили, тому що, знаєте, як познається, друзі познаються в біді, так і коли держава знаходиться в скрутному становищі, все залежить від того, наскільки ми єдині, наскільки ми готові один одному допомагати, не тільки Збройні сили, не тільки військовослужбовці, але і цивільне населення, яке підключається до цієї роботи, до цієї допомоги. Волонтери, які теж допомагають на передовій нашим військам в досягненні певних цілей і задач. Успіхів вам, підтримки і єдності з народом нашого міста і народом України. Тільки разом ми переможемо любого ворога. Зі своїми побажаннями долучилися до привітання і заступники міського голови Сміли. Досить стримано, але від щирого серця виступив Олександр Лисенко. Шановні наші військовослужбовці, волонтери, присутні, дозвольте мені також привітати вас зі святом, подякувати вам за службу, побажати міцного здоров'я, мирного неба і всіх за них гаразд. А від прекрасної половини людства, так по-жіночому, промовила досить душевні слова Тетяна Карло. Шановні військовослужбовці, ще раз вже прийміть так жіноче вітання, да, від всіх присутніх жінок і неприсутніх зі святом. Дай Бог, щоб над Україною був мир, а вам здоров'я, натхнення і дякуємо за вашу службу і за те, що ви охороняєте наші рубежі. З нагоди Дня Збройних сил України за активну громадянську позицію, сумлінне служіння українському народу та високий рівень професійної майстерності відзначили подяками Володимира Кульбашного і Євгена Отвінського, командирів військових частин А-47-37 та А-33-35 відповідно, комісара Володимира Старовойтова і капелана Михайла Шевчука. Родзинкою заходу стала презентація нового арт-календаря. Цей соціальний проект поєднав патріотичне виховання та промоцію сучасної україномовної книги. Його ініціатором були працівники Смілянської центральної бібліотеки імені Олени Журливої, а героями стали військовослужбовці та волонтери Сміли. Ми вирішили в цьому проєкті зробити такий акцент на патріотичне виховання і на промоцію книги. Дуже віднедавна дуже активно почав працювати Інститут української книги, який створений при Міністерстві культури. І цей Інститут української книги надає публічним бібліотекам книжки. Ось ми сьогодні взяли ці книги, я вам покажу, це ці учасники книги, учасники даного проєкту. Є логотип на кожній книжці «Український інститут книги». І саме ці книжки стали учасниками проєкту і сфотографовані у ваших руках. 12 людей взяли участь, 13, бо в нас є одна подружня пара. Тому 13 людей взяли участь в цих фотосесіях. Усі фото студійні. Фотохудожником нового арт-видання стала Ольга Іванченко. Я надзвичайно рада, що наш тандем з відділом культури і безпосередньо з Іриною Анатоліївною приносить такі результати, от такий плідна наша співпраця. От ми працювали дійсно не один місяць над цим календарем, намагалися максимально передати атмосферу, підкреслити індивідуальність кожного з героїв цього календаря. От і сподіваюся, що ви теж оціните це. Внесли свої якісь творчі, креативні думки зі свого боку для того, щоб це виглядало
ну, якось, щоб той, хто буде переглядати, міг замислитися над кожною фотографією, подумати і взагалі, ну, зупинити свій погляд. Надзвичайно вдячна героям, хто кожен приділив свій час на створення кожної світлини. Так, можливо, їм було не зовсім спочатку зручно, звично перед камерою, але сподіваюся, що вони все-таки, дякую їм, що довірилися. Відповідно до сучасних тенденцій, майже усі фото зроблені на чорному фоні. Лише фото військового капелана Михайла Шевчука символічно зображено на білому тлі. Примітно, що Ольга Іванченко практично не вдавалася до фоторедагування. Це дозволило на фотосвітлинах передати ще більше живих емоцій та почуттів. Там дійсно у вас є і варіанти, і чорні, і світлі. Ось, і ви дійсно так професійно почали підходити до нас. Ось, ну, а всі, кожен із нас, воїнів, це... Кожен із нас, це як воїн, сказали так, ось, стали так, повернулися так, повернулися так, ну, як по команді. Ось, ну, і результат ми бачимо якийсь у цих календарях. Дякую, що впроваджуєте ці можливості. Я думаю, що ці календарі будуть для наших смілян. Задумуйтеся про те, що війна не закінчилася, що вона продовжується. І ті хлопці, які зупинили на східних теренах війну, і ті, які сьогодні продовжують утримувати цю позицію, вони варті того, щоб їх оцінити і представити для нашого смілянського населення. Інші герої фотосвітлин також підтвердили, що для них важливо після повернення з фронту відчувати повагу оточуючих. Коли приходить додому по різним причинам солдат, він стає набагато чутливішим. Він стає, у нього нерви такі, як кажуть, обнажені, і ми чуємо, як люди до нас відносяться. Ми можемо не розмовляти, ми можемо просто постояти, подивитися, і видно, чи це фальш наіграно, чи це дійсно людина йде від серця, і воно це все по-другому сприймається. В даному проєкті, да, ми побачили, що це все іскренне йде, що це йде від душі. Голова Смілянської спілки ветеранів АТО зауважив, що для солдат є дуже цінними обереги, які їм передають з малої батьківщини – дитячі листівки та малюнки. Вони слугують додатковим стимулом для наших воїнів. Кожен захисник носить їх біля серця, що зігріває душу у такий нелегкий час. Певну кількість нових арт-календарів передадуть у смілянські школи, де постійно збирають необхідні речі і з допомогою волонтерів передають бійцям на схід.